Майстриня Оксана Клюйко проживає у Рівненській області. Майстер-клас випічки короваю вона проводить у різних містах України упродовж 2 років. Щоразу кондитерські виріб учасники майстер-класу передають на благодійність. Ми на майстер-класі робимо такі вироби. Коровачки кожен робить своя майстриня, яка в мене буває так на майстер-класі. І потім, яке в нас тісто залишається, ми з нього робимо великий, формуємо великий коровай. І значить, цей маленький коровачки кожна майстриня забирає собі додому. А великий коровай вона залишається. Це такий подарунок просто для того, щоб люди спробували. От і для того волонтери везуть на АТО, там наші хлопці воюють. Мені приємно, що часточка моя і наша навіть з дівчатами десь розходиться і хтось це все пробує, і які люди, які не мають можливості собі замовити це. Хмельничанка Юлія Глухонець кондитерською справою займається майже рік. Розповідає, що під час випічки короваю їй вдалося покращити свою майстерність. Гарний майстер, який показав нам, як правильно вимішувати тісто, як вкладати туди любов, як правильно тримати руки навіть на виліпку різ, листочків, показав, як нам збирати коровай, що це є обряд. Кожен учасник пік для себе хлібця, який ми заберемо додому, будемо куштувати. Також ми спекли коровай, який буде предоставлятися благочинне місце в АТО. Вага цього 4-ярусного короваю – 10 кілограмів. Випікали його майстрині упродовж 2 днів. Цей кондитерський виріб передають творчій сотні рух до перемоги. Майя Онищук – волонтер творчої сотні «Рух до перемоги», яка наступного тижня повезе коровай у зону операції Об'єднаних сил. Ми знайдемо якісь величезні коробки, якось обкладемо його. Думаю, щось ми придумаємо так, щоб його транспортувати. Ти бачиш, що ми порадилися з майстриною, сказала, що наш коровай чим довше стоїть, тим більш смачніше. Тому те, що на слідуючій неділі його тільки будуть транспортувати, нічого страшного, це навіть краще. От він дещо смачніше. Наступний майстер-клас випікання короваю Ольга Клюйко проведе у Львові. Кондитерський виріб мають передати у дитячий реабілітаційний центр. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.